Ну, з'являється в Києві ще більша кількість місць, де можна провести щеплення. От ще одне місце – це торгово-розважальний центр Ocean Plaza. Там відкрився пункт масової вакцинації. Туди зараз ми відправили нашу журналістку. Олександру Мельниченко, вона з нами наживо і зараз розкаже, наскільки активно там йде вакцинація. Саша, слухаємо тебе, вітаємо. Розказуй, будь ласка. Так, студія, я вітаю вас. Так, ми зараз знаходимося у самому пункті. Як нам розповідали самі лікарі, які проводили вакцинацію, вони тут з 11 ранку, і за цей час вакцинувалося дуже багато людей, тобто черги були великі, і навіть зараз вони повинні були закінчувати свій робочий день о 17:00, але там ще нині є невеличка черга, ще люди продовжують приходити, які записувалися на вакцинацію. Щодо деякої інформації, то цей пункт, він знаходиться в торговому центрі Ocean Plaza, і це на нульовому поверсі. І записатися на вакцинацію можуть всі бажаючі. Для цього потрібно або звернутися до контакт-центру МОЗ, або зареєструватися на сайті HealthyMe, і там ви можете вказати саме, яку вакцину ви обираєте для щеплення. І саме щодо вакцини, нам лікарка-терапевтка цього пункту розповіла, Яна Чорна, розповіла про те, які саме тут є вакцини і яка вакцина є найпопулярнішою сьогодні серед людей. Прошу пряму мову. Людей багато. Сьогодні вакцинуємо трьома вакцинами, три бригади працює, три лікаря, коронаваком працюємо, AstraZeneca по запису і Pfizer. Найбільше, як правило, реєструється на вакцину Pfizer. Сьогодні її використали вже майже 76 доз. От зараз закінчуємо свою роботу, закриваємо флакон. AstraZeneca по запису, у нас виключно 10 людей, сьогодні було на флакон 10 чоловік. Ну і коронавак. Так, нагадаю, у пункті зараз діє жива черга. І, зокрема, тим, хто не має, наприклад, декларації з сімейним лікарем, можна прийти сюди просто зі своїм паспортом та ідентифікаційним кодом, а отримати після вже вакцинації міжнародне свідоцтво про цю саму вакцинацію можна буде або у свого сімейного лікаря, або через портал «Дію». Наразі це вся інформація. Ну, логічно, ми ж перепрямо.